Вітаємо вас на телеканалі Миколаїв. В ефірі програма «Це вас хвилює» студії Марина Шкорупська. Вітаю вас ще раз. Отже, по вівторках ми завжди зустрічаємося з освітянами нашої області, говоримо про те, чим живе освіта, з якими проблемами стикається, або розповідаємо про досягнення в освіті і Миколаївщині. Сьогодні в нашій студії гостя Воробйова Алла Іванівна, доцент, кандидат фізико-математичних наук, керівник Миколаївської територіального відділення Малої академії наук відділення математики. Доброго дня вам. Доброго дня. Алла Іванівна, як ніхто, напевне, знає, як виховати юного науковця. Тому що Мала академія наук в нас саме є підґрунтям, на якому наші учні, школярі вчаться проводити наукову роботу, самі досліджувати. І існує, чи так давно існує Мала академія наук, і що стало поштовхом для її створення колись? Мала академія наук в Україні започаткована з 1995 року. Вона виникла на базі від окремих осередків наукової роботи з школярами. Наприклад, в Криму була така академія «Пошук», яка проводила з дітьми науково-дослідницькі роботи, астрономія була, там обсерваторія, перепрошую, дуже велика, і там були такі традиції. Потім в місті Київ, зрозуміло, була в Харкові була школа роботи з обдарованими дітьми. Було помічено, що обдарування, наприклад, математичні, фізичні, природничі, вони притаманні дітям вже з дуже малих років. Ми можемо помітити, що діти в 10-12 років вже демонструють оці непересічні здібності. І тому зрозуміло, що бажано їх залучати до якоїсь серйозної наукової роботи ще з маличку. Але це робити треба в якійсь іншій формі, ніж студентами, наприклад. Так. І виникли питання, як цю дитину, безумовно талановитою, обдарованою природою, як їй підібрати до неї методику з нею працювати. Ну, було вирішено, що треба залучати фахівців з вищої школи, тому що вчителю, ну не кожен вчитель може вийти за рамки шкільної програми і приділити цій дитині увагу. Ось так крок за кроком і з ініціативи керівника Малої академії наук Довгого, це академік, доктор фізико-математичних наук, він запропонував зробити Малу академію наук на теренах України з відділеннями в кожній області. І ви знаєте, це спочатку було таке потихеньку, крок за кроком, напрацьовувались методики, напрацьовувався досвід. І ви знаєте, зараз це дуже потужний арсенал роботи з цими обдарованими дітьми. В Малій академії наук, це вже національний центр Мала академія наук, це позашкільний заклад, він охоплює дітей з різними обдаруваннями. В Миколаєві нема окремої структури Малої академії наук, але сама область не є великою, і тому було вирішено приєднати Малу академію наук до позашкільних закладів Миколаївщини. Ну, наприклад, у нас є Центр науково-технічної творчості учнів, який розташований на Кур'єрському переулку 5. Це люди знають її як школа юних техніків. Так, імені Шурика, да, імені Віті Хоменка, Юрія Шурика. І там відділення, да, за їх напрямком. Да. Так? І от в цьому науково-технічному центрі є відділення МАН за такими напрямками, як математика, економіка, фізика, астрономія, технічні науки та комп'ютерні науки. Тобто це 5 потужних відділень, кожен з яких має декілька секцій. Наприклад, секція математика, відділення математики має 3 секції: математика, прикладна математика, математичне моделювання. Секція технічних наук
має 7 підрозділів. Це найпотужна секція із кількості відділення по кількості секцій. І ви знаєте, якщо перелічити ці секції, то ви навіть уже будете з повагою відноситись до тих дітей, які цим займаються. Ну, наприклад, технологічні процеси та перспективні технології. Матеріалознавство, авіо та ракетнобудування, машинобудування та робототехніка. Я не просто з повагою почну відноситися, ще й в мене з'являться деякі комплекси, тому що в деякій мірі це досить такі, звісно, наукові напрямки, в яких треба розбиратися. А от хочу трошечки повернутися до поняття «обдаровані діти». От як ви для себе визначаєте, чи ця дитина обдарована в 10-12 років, чи ні? Які в неї особливі здібності мають виявитися, що це саме можна сказати, що це обдарування? Ви знаєте, ми в курсі вищої математики, я викладаю в Чорноморському університеті вищу математику імені Петра Могили, Чорноморський університет імені Петра Могили. У нас є така тема, яка є в кожному вищому закладі похідна, або диференціювання функцій. Так от, похідна – це швидкість. І ця швидкість, вона характеризує обдарованість. Наприклад, якщо ви питаєте якусь людину, що вона може? Наприклад, друкувати на комп'ютері. І якщо людина вам відповідає, так, я можу, то ви розумієте, що це швидкість там 3 тисячі за годину. Наприклад, там, чи я не знаю, скільки там за хвилину знаків. А від людина ж може вам сказати, я вмію це от натиснути одним пальчиком. Да. Тобто швидкість, вона характеризує обдарованість. Якщо б зараз пересічна людина переписала всі твори Пушкіна Олександра Сергійовича, то вона витратила б 20 років. Ви розумієте? А він писав, жив, у нього були чернетки, у нього були сепером. Тобто швидкість, якою він видавав оці твори, ну, це просто феноменально. Це ця швидкість характеризує обдарованість. А обдарування саме в обдарованість в математиці чим характеризується? Швидкістю рахувати, лічити? Діти, тут якраз навпаки. Арифметика – це одне, а логічне мислення – це інше. Швидкість в розв'язанні нестандартних математичних задач. В легкості робити ці задачі. Ну, наприклад, моє життєве кредо – людина робить те, що чоловік вміє робити те, що любить, треба вміти. Якщо людина вміє, і вона отримує насолоду, це є обдарованість. Дитина, якщо вона обдарована, наприклад, дитинка у вас співає або танцює, або малює, то ви її хоч закриваєте на всі замки, вона буде малювати, писати, творити. Це її покликання. Так і математика, так і техніка. Дитина з маличку бере якісь там гвинтики, болтики. Вона смикає, смикає. Механізми якісь влаштовує. Так. Ну і зрозуміло, що якщо ми помітимо дуже на ранніх стадіях оце обдарування, його треба розвивати. Тому що якщо ми його не будемо розвивати, ну, треба допомогти дитині. Помітити це обдарування, це задача от на вашій роботі, це задача вчителів цієї дитини. В Малу академію наук діти приходять з 8-9 класу. От у нас відбулося зараз вхідне тестування для міста. Угу. Це було десь 120 учня з міста Миколаєва, які приймали участь в відборі на Малу академію наук, на ці відділення, що я сказала. На цих відділеннях, які я перелічила, там вхідне тестування пишуть діти з математики, а в техніки та техніки і фізиці ще за бажанням фізику вибирають. Тобто, ну так, приблизно 200 дітей, 9-класників, обрало напрям оцих секцій. Зрозуміло, що вони написали контрольну. Вхідне тестування – це контрольна робота з математики. Зазвичай вона має три рівня. Перший рівень – це такий стандартний, другий трошки посилений, і третій вже на рівні олімпіадних задач. Ми не перевантажуємо дітей олімпіадним рівнем, тому що олімпіадна математика – це швидкість відбувається, там більш швидка математика. Тут дослідження відбувається на протязі року, тобто дитина повинна стайери і спринтери, отак можна їх розділити. В Малої академії наук діти працюють протягом року, а то двох, а то трьох.
У нас Новицький Олександр, який переміг на міжнародній конференції для школярів, він працював 3 роки над темою. Тобто це по краплинці дитина набирає вагу. Знання з цієї теми спочатку, так, а потім... Розумієте, це ж не просто тема реферативного змісту. Угу. Вона повинна мати елемент дослідницької роботи. І це не повинен бути плагіат, ми не повинні примушувати дитину робити, видавати свої результати за чужі результати за свої. Тобто ми... Керівник може поставити задачу, він може сформулювати напрямок руху, але тут уже дитина повинна обов'язково самостійно робити якісь кроки. А що за тема? От мені цікаво. Діти 8, 10, якщо це 8-10 клас, це десь 13-14 років, значить, ну і старше. Так, мали діти, у нас є... Ну, я раджу всім батькам і всім дітям зайти на сайт Малої академії наук України mon.gov.ua. Там дуже ретельно розписаний для всіх вікових рівнях робота. Є MAN Junior, це саме для маленьких, для 8 клас, 7, 5, 6. А після 8 класу, 9, 10, 11, це вже велика мала академія наук, ну так виглядає. То ніби, для малечих, то ніби садочок, а то ніби вже для школа. А садочок – це ще початкова школа. Ага. Садочок – це ще початкова школа, і там вже є STEM освіта. Для них є конкурси, всі можливі конкурси такі, які вже проводять селекцію цих дітей. Є навіть олімпіадний рух для малечі, початкова. Школи. Там свої фахівці, свої методики. Так, дітей привчають до того, щоб вони могли самостійно проявляти ініціативу розкриття свого таланту. От, знаєте, ми перейшли на європейську форму навчання, хартії європейської освіти. І там є 100 балів, які ми виставляємо дітям в вищих навчальних закладах. Наприклад, оцінка А – це від 90 до 100. І коли мене питають, а що повинна дитина, щоб отримати А, оцю найвищу оцінку, там є розтлумачення, що це таке. І там одним із пунктів, який мені дуже подобається, написано – самостійно розкриває свої обдарування. Угу. От якщо ви прийшли в вищий навчальний заклад, і до вас приходять і кажуть – хто діти співають, хто там танцює, там стенгазету малюють. Вони ж самі піднімають руку і кажуть. І в житті повинна людина самостійно розкривати своє обдарування. Ніхто не повинен смикати цю дитину. Ну, але треба її привчити, що це залежить від неї. Якщо тут соромитись, талант він виривається наружу, розумієте? Дитина постійно питає. Якщо ми привчимо... Зрозуміло, що є такі помилки вчителів, коли дитина не пересічна, а їй кажуть, сиди, мовчи, тут тільки шкільна програма, це жах. Це треба, зрозуміло, мені б тут встигнути цим пояснити по книжці йде. І я розумію цих вчителів, тому є позашкільна освіта. От саме з цим ми і намагаємось приділяти увагу саме цим дітям в позашкільній освіті. В Миколаївському науково-технічному центрі дуже згуртований колектив. І він дуже, ви знаєте, всі, хто прийшли в Малу академію наук, це керівники секції. Це професор Гончаренко Ірина Володимирівна, професор Приходько, керівник секції Єрімчук Ольга Миколаївна, Сергій Володимирович Приходько. Розумієте, всі ці люди прийшли в Малу академію наук майже спочатку, з 95-го року. І вони прийшли, тому що у них була нереалізована потреба спілкуватися з дуже талановитими дітьми. Ага. Тому що не секрет, що найкращі діти від'їжджають з Миколаївщини. Вони в школі ще ми їх вилавлюємо, а потім дуже складно їх залишити в Миколаїві. Але я хочу сказати, що робота в Малій академії наук, діти відвідують кораблебудувальний університет, там національний, там відбувається вхідне тестування.
Потім вони йдуть на сесію. Сесія осіння і зимова. Вони відвідують або аграрний університет, або Чорноморський університет. Захисти відбуваються або в Чорноморському університеті, або в університеті імені Сухомлинського. І ця дитина з області, розумієте, вона приїжджає в Миколаїв, ну, найталановитіше, вона вже 4 вуза бачить, і вона думає, а куди мені вступити? Звертає на все увагу. На якісний ремонт. Ну, це також. Діти кажуть, ну, ми зайшли в такий корпус, ми писали ЗНО в старому корпусі, нам не сподобалось, і ми вже вирішили, розумієте, навіть такі нюанси, дитина все помічає. Ну, зрозуміло, ми також помічаємо, так? Якщо ми бачимо людину вперше, то звертаємо на все, на всі нюанси. І так, по-перше. По-друге, їм викладають на сесії найкращі фахівці міста з математики, наприклад. Ми запрошуємо і викладачів кафедри математики Миколаївського кораблебудувального університету, і Гайшу Олександра, і П'єткова Ігоря, і Майбороду Олександра. Ну, я перепрошую, я буду називати їх без не по батькові не буду. Це мої, угу. Мої учні, колеги, тому я можу так собі дозволити. Чидаєв Олександр Михайлович в педагогічному університеті. Ми запрошуємо всіх. Дармасюк Валентину з Миколаївського університету Сухомлинського. Ну, зараз я не можу так зразу, ну, мабуть, всіх перелік. Всі, хто у нас найвідоміші математики в місті, ми запрошуємо їх на нашу секцію. А от хотілося, вони спілкуються з дітьми, розумієте? Ну, де дитина, яка приїде, от, де у неї такий майданчик спілкування з найкращими математиками міста? Розумієте? Вчитель, і навіть вчитель у неї може бути найкращий, наприклад, муніципальний колегіум. Там є дуже гарні фахівці, але треба спілкуватися з більш високим рівнем. І ця мала академія наук – це майданчик, де ми даємо цю можливість. А от скажіть, все ж таки, хочете почути теми, над якими працювали, да, наприклад, в тому році, да. От щоб глядачі також почули результат. Тобто, да. Ну, з теми також можна зрозуміти, над чим діти працюють. Знаєте, якщо буду зараз називати теми, то для вас, як, ну, мені сподобалось жарт, гуманітарій – це той, хто не знає математики. Ну, теорема Рамсе. Це у нас Коля Рибак отримав нагороду. Я не ображуся. Да, ні. Тому що, чесно кажучи, коли я закінчила школу, я дуже зраділа, що я більше ніколи не буду стикатися, да, з математикою. Теорема Рамсе, наприклад, там. Теорема про 4 кольори. Яким способом можна розфарбувати площадку, якщо у вас є 4 кольори. Так, щоб вони один до одного там були за якоюсь схемою, не дотикалися. Потім, ну, щоб чорний в чорний не переходив, наприклад. Uh-huh. Це задача математична. Потім такі задачі ми даємо дітям, як Михайловська Настя, вона зараз у нас на Чорноморському університеті на старшому курсі, вона вивчала динаміку ЗНО, нормальний закон розподілу і тести ЗНО, чи правильний гауссовський розподіл був в написанні цих тестів. Uh-huh. Тому що якщо буде зовнішнє втручання в систему ЗНО або якась підказка дітей, то порушується оцей нормальний закон розподілу, і це очевидно, зразу стає очевидним. Пункт перший. Пункт другий. Які тести були легші, які були більш складнішими. Це за динамікою зростання ці горбинки нормального розподілу. Ця дитина вивчала і отримала призове місце на всеукраїнському конкурсі, який був в Криму, ну, це 3 роки тому, ага, чи 4. Потім ще у нас теми є фрактали в музиці. Ми так для дітей, які ще, ну, маленькі і перехідний крок, фрактали музики, там, архітектура і математика, математика в мистецтві, золотий переріз, там, числа Фібоначчі. Але зрозуміло, що є чисто математичні теми. Задачі з параметрами, олімпіадні задачі. До речі, формування цієї теми для малої академії наук – це велике мистецтво. І у нас був керівник секції професор Ліфура, то він започаткував таку ідею перетворювати задачі, які розв'язують математичні турніри, в дослідницькі задачі МАН. І задача, яка виступає на всеукраїнському турнірі, це, ну,
дуже високий рівень, там працюють фахівці Київського університету і найкращі математики з України. І задачі ці формуються протягом року. Діти потім цілий рік розв'язують ці задачі, вони їх роблять узагальнення цих задач, часткові випадки розглядають. Це дуже серйозне дослідження. І оце дослідження вони переносять в Малу академію наук. Тому що дитина одна, не може встигнути і на олімпіадах, і на турнірах, і на МАН. А якщо об'єднати всі ці напрямки в один, і підготовка до турніру, і підготовка до МАНу, і до олімпіади, тоді це буде такий потужний синергетичний ефект. От у нас Петя Мудрієвський, ми починали з нього з 8 класу з ним працювати, і він дуже високий рівень в турнірній роботі. Був обласний турнір, і, на жаль, це зараз не працює, але це дуже важливо. Розумієте, це робота з цими дітьми повинна 3-4 роки, і причому так, без перериву. Вести. Не можна так. Це має бути система, так? Це система, яка йде в зв'язки дитина, науковий керівник, консультант, школа, позашкільний заклад. Все це в гармонії. Знаєте, у нас є в Україні на сайті Малої академії наук дуже така цікава рубрика. Це загальна мережева інформаційна аналітична система оцінювання учнів. Як там сокращено так називається, ЗМІ, ну, неважно. Якщо, і так, інформаційно-аналітична система оцінювання досягнень учнів. В цій системі ви можете написати Миколаївська область, учні з математики, які досягнення вам покажуть, з інформатики, які досягнення покажуть. Можете порівняти Миколаївську і Київську область, можете порівняти всю Україну. І кожній дитині нараховуються бали. Так у нас Петя Мудрієвський має найвищий бал. 3049, ага. Мені здається. А після нього вже йдуть діти там 600, 800 балів, тобто дуже великі. Чому? Тому що Петя участвував і в олімпіадах з Малої академії наук, і в олімпіадах з математики, і з інформатики, і в Малої академії, і в математики, і інформатики, розумієте? І оце і тому, що він спочатку з 8 класу почав. Зараз він студент, мій студент в Чорноморському університеті, і я була схвильована в тому році, коли я побачила серед своїх студентів таку непересічну дитину. А от можна спитати, які якості, як в особистості, виховує Мала академія наук? Крім монументальних знань і вміння досліджувати якісь теми, як людина формується, учень, які якості в нього корисні сформуються при навчанні в Малій академії наук? Ви знаєте, всі якості формуються в процесі формування з особистістю. Якщо дитина спілкується з особистістю, то вона отримує, дитина переносить оці всі якості на себе. І розумієте, це особистість не тільки вчитель, це особистості, які ходять в цей колектив Малої академії наук у вигляді сесії. Це діти, які з області приїжджають, розумієте, найкращі. Він з ними спілкується, та дитина. Потім вона їде на всеукраїнський конкурс. Там діти з кожної області приїжджає по одній дитині. Ну там Харків і Київ має квоту там декілька дітей. Ви розумієте, ви приїжджаєте в Київ, і приїжджають 30 дітей, я так умовно кажу, там 25-26, там навіть немає 30, зараз трошки змінилось, це не важливо. Приїжджає 25 найкращих дітей з кожної області України, і ви повинні серед них виступати, а переможцями може бути тільки половина, там чітко правило. Ви знаєте, 25 найкращих, із цих найкращих вибрати половину. Треба ще найкращих. Так, ще найкращих. Вони спілкуються, це відкритий конкурс. До речі, всі конкурси в Малої академії наук, вони відбуваються онлайн. Ви можете в Миколаєві дивитися, як проходять ці конкурси. І діти питання задають один одному. Там є бали за дискусії. Розумієте, це така система дуже потужна. А в журі сидять найкращі математики України. Як це може не вплинути на дитину? Зрозуміло, що вона, і це проходить на базі Київського університету Шевченка, на базі КПІ, там ще є школи, в Малій академії наук є ще між сесіями і захистами, є дуже багато мероприємств. Наприклад, літні та зимові школи, потім лабораторії навіть на міжнародному рівні.
Так, це коштовно, це коштує, але ж багато дітей подорожує за кордон просто для того, щоб подивитися країну. А тут, розумієте, є подорож в ЦЕРН. Це на знаменитий колайдер. І діти з фізики, з астрономії, вони спілкуються на міжнародному рівні. Це високий рівень. І родини, які ставлять за мету саме таке майбутнє своєї дитини, ну, вони вкладають ці гроші. Але там дуже багато безкоштовних програм. Тобто це діти, які показують непересічні досягнення, то вони їдуть за рахунок Малої академії наук. Але є і такі можливості. Ну, тобто, Мала академія наук, вона дуже гибка система. Дає можливість. Дає можливості різні. Знаєте, я хочу звернути вашу увагу, що в цьому році в мережах, і навіть Ірина Ігорченка, відомий блогер і математик з Інституту математики, вона... Ну, проти Малої академії наук. Тому що в цьому році діти при вступі в МАН, вступі в вищі навчальні заклади, перепрошую, вони отримали додаткові бали, якщо вони учасники МАН. Ну, і кажуть, дітям написали роботу, дітей там проштовхнули, а ми 200 балів. Ну, я проти такої постановки, такого постановки питання, тому що ці непересічні діти, вони досягають великого. І як би ви не натренували дитину, вона сама захищає свої результати. Це бачать багато людей. Це неможливо практично зробити. Дякую вам за те, що нам розповіли про таких чудових дітей. Я сподіваюся, що колись ви до нас прийдете з своїми вихованцями, які покажуть, розповідь. Вони приходять до нас, знаєте, на захист. Вони з університетів, студенти і навіть кандидати наук, вони самі знають і приїжджають це в лютому, розумієте? Тому і може, якщо вони приїдуть, тоді вже якось зібратися. Але я хочу наприкінці сказати, що я дуже вдячна роботі в науковому центрі науково-технічної творчості і нашому обласному керівництву освіти, що вони приділяють таку велику увагу МАН і роблять нам, ну, всі можливості для того, щоб наші діти працювали, і ми з ними працювали в задоволенні. Це без, ну, це дійсно так. Ви знаєте, нема у нас ні тиску, ніякого. Діти, да. Все чесно відбуваються конкурси, це я вам гарантую, це дійсно так. Ну, і ми хочемо тільки побажати, щоб ви дійсно працювали в задоволенні. З нами сьогодні була Воробєва Алла Іванівна, доцент, кандидат фізико-математичних наук, керівник Миколаївського територіального відділення Малої академії наук, відділення математики. Я бажаю, щоб ваші діти були здорові та талановиті. Розвивайте їх талант, адже це того варто. До побачення, до нових зустрічей.